У Дніпрі волонтери дарували переселенцям вишиванки. Народне вбрання отримали й діти, які нині мешкають в одному із шелтерів міста. Разом з цим малеча долучилася до флешмобу. Маленьких українців вчили народним танцям, притаманних різним регіонам країни. Бачила вишиванкове свято наша Анастасія Вільхова. Напередодні свята волонтери Дніпра запустили флешмоб «Подаруй дитині вишиванку». Приєднатися міг кожен. Для цього було достатньо принести вишиту сорочку до одного з центрів гуманітарної допомоги. Враховуючи той факт, що ми не так багато часу мали, ми зібрали близько 30 вишиванок. Але вони всі не перевершені, вони всі аутентичні, вони красиві, вони в дуже гарному стані, що важливо. І вони всі як подарунки. Тобто не було жодної речі, які принесли Дніпря, яку б ми сховали і не хотіли сьогодні тут повішати. Вони всі дуже чарівні і достойні. І ми вже з першої години відкриття нашого центру сьогодні почали дарувати їх маленьким україночкам-українцям. Свою вишиваночку отримала 4-річна Настя. Вона разом з мамою приїхала до Дніпра з Донеччини. Наші вишиванки стали, жаль, в місті Краматорське, тому що ми не все змогли навіть з речей забрати. І просто носили, і носили, і коли в день вишиванки, то обов'язково було. І дитина носив, і на день міста, ну, на всі праздники, ну, і просто коли виходили гуляти. Тому що це якось щось своє рідне, я вам навіть отак можу сказати. Це частина нашої України, частина нашої нації, частина нашої свободи. Для України вишиті сорочки – це ще одне підтвердження нашої незалежності та волелюбності, переконана арт-директорка Дніпровського будинку мистецтв Валентина. Вона – одна з ініціаторок свята вишиванки для переселенців. Потяг до краси як один із елементів ментальності української. Він завжди був присутнім у кожній сім'ї. І кожна мати вишивала. А дівчинка з 12 років, яка ходила на вечорниці, вчилася від старших вишивати. Тому у всіх була колекція вишиванок і святкових, і буденних, і для всієї родини. Вишиті сорочки отримали й дітки, які сьогодні мешкають в одному з дніпровських шелтерів. Я коли одягаю вишиванку, чувствую праздник. Загалом в цьому прихистку отримали вишиті сорочки з півсотні малих. Одяг волонтери створювали спеціально для них. Ці вишиванки, вони були створені працівниками молодіжного театру. Дівчата дуже старалися, збирали тканини, збирали обрамлення. Дуже детально готувалися. На жаль, не було змоги вишити кожну руками, але це максимально наближено до тих вишиванок, до яких ми звикли, тобто приблизно так, як в мене зроблено. Вони білі з червоно-чорними нитками мають. Першу у своєму житті вишиванку отримала Ангелінка. Дівчинці тільки 4 місяці. Її родині вдалося вирватися з маріупольського пекла. Якщо буде все добре, то ми в слідчому году обов'язково одягнемо всією сім'єю і будемо носити, радуватися життю. І праздник. Одягнув вишиванку і 7-річний Сашко. Свою рідну сорочку хлопчик залишив у Покровську. Нам дали вишиванки, ну, коли війна почалась, ми уїхали і забули забрати. Мені подобається фраза вишиванки, я зразу слідший ход одягну. Та вишиванками свято не обмежилося. Дітям-переселенцям влаштували майстер-клас з українських танців. Зараз дуже важливо пропагувати українську культуру. Наразі вона вже є брендом світовим. Тобто, коли ти чуєш Україна, це має бути бренд. Але цей бренд має бути якимось таким твердим, цікавим, зрозумілим. І тому починати треба справді з дітей. Якщо діти знають, діти люблять, розуміють, діти зможуть донести це і до інших. Наприкінці свята в шелтері діткам роздали смаколики, пряники у вигляді вишиванок. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».